Воланіві дорожники бетонують тіло опори майбутньої підпірної стінки. Дорогу територіального значення Т-0712 Перечень-Свалява відновлюють в межах програми «Велике будівництво». Також маршрут Р-21 Долина-Хуст планують відновити до кінця цього року. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. За його словами, на кількох відрізках завершуються роботи. Так, згідно з даними, служби автомобільних доріг в Закарпатській області вже закінчили влаштовувати нозові і верхові підпірні стінки з габіонів неподалік села Березово.